Патріарх Павел Сербський говорив слова, я повторюся. Не нам вибирати время, в якому жити. Не нам вибирати народ. Ні, не нам вибирати время, в яке нам родиться. Не нам вибирати народ, в якому родиться. Не нам вибирати державу, в якої родиться. Но в цій державі, з цим народом, в це время нам треба бути людьми, а не людьми. Боже, дівчата, хлопці. Да. Ви знаєте, ви не думайте, що сьогодні ми програли. Ні. Нічого ми не програли. Ми з Богом остались і з совістю чистою. Це наша головна побіда. У нас совість чиста. Понимаєте? І, як кажуть, чого ж вам Бог не допомагає? Ну як же ж не допомагає? Ми ж остались з чистою совістю. Остались Божніми.